Волейбольна команда «Дніпро» провела фотосесію для заявки на сезон 2015-2016 років. Було зроблено як загальне фото, так і кожного гравця окремо для офіційного сайту Федерації волейболу України, відповідно з регламентом змагань у Суперлізі. Сьогодні у нас фотосесія, це непосередньо треба, ми проходимо ліцензування 10 сентября. Это надо нам отправлять все фото, командные, индивидуальные игроков Федерации волейбола Украины. Команда вже завершила силову і бігову роботу, яка тривала трохи більше місяця. Підопічні Віталія Стаднікова вже працюють з м'ячами і наразі готуються до предсезонного турніру, який стартує у Чернігові 18 вересня. Предстоящий турнір 18 сентября в Чернігові ми розглядаємо як предсезонний турнір підготовки чемпіонату. Там будуть команди Суми Хімпром, Чернігов, Буревісник, перша команда, друга команда, команда Вінниці і ми. От, зіграємо з цими командами товаришські ігри в плані в турнірі. От, і вже це, як би, будемо определятися повністю составом, і 1 октября ми стартуємо в чемпіонаті. Ми продовжуємо знайомити вболівальників з новими іменами у складі «Дніпрян». Гравець першого темпу Дмитро Старчиков розповідає про свою адаптацію у команді. Дуже швидко привик. Команда, не можу, звісно, сказати, що рідна, але становиться з кожним днем все приємніше, все ближче. Команда хороша. В прошлом году себе отлично показала. І коли мені предложили здесь поіграти, я, звісно, согласився, тому що ребята достойно уровня. Волейбол показували отменний. До речі, Дмитро Старчиков – харків'янин, тож рідне місто зовсім поруч. Дніпропетровськ Дмитру також подобається. Похожі міста, хороший центр. Мене руководство клубу поселило в центрі. Тобто є на що подивитися, на кого подивитися. Хороший міст Дніпро. У команді перебуває також вихованець дніпропетровського тренера Тетяни Маган Євген Гонтаровський. Він повернувся в волейбол після невеличкої паузи. Керівництво клубу надає гравцю шанс закріпитися в команді. Пригласили к себе нашого випускника Гонтаровського Євгенія, який грав в Юракадемії. Ну, останнє время, півтора года, він не грав. Це наш воспитанник, мастер спорту. Ну, пока он еще не в форме, дали ему месяц испытания, испытательный срок месяц, как он себя покажет. Но в заявку команды на чемпионат, 25-й чемпионат Украины, он попадает. А там посмотрим. Ще раз нагадаємо, чемпіонат в українській суперлізі стартує 1 жовтня. Дніпро у цей день у Харкові протистоятиме найтитулованішому клубу України – «Локомотиву».